Як ми вже повідомляли, Мукачівська міська рада пропонує сільським радам платити за дітей, які навчаються у Мукачеві. Мова йде про тих дітей, які навчаються у садочку чи школі, чи займаються у позашкільних навчальних закладах, але проживають у навколишніх селах. У проєкті рішення, який розробило управління освіти, молоді та спорту, зазначається, що міська рада може укласти договір з сільськими та селищними радами про міжбюджетний трансферт. У проєкті передбачається, що послуги у сфері освіти та фізичної культури і спорту надаються закладами Мукачева безкоштовно для громадян, які проживають за межами міста Мукачева, тільки за наявності відповідної угоди про здійснення міжбюджетних трансфертів між Мукачевською міською радою та територіальною громадою чи органом місцевого самоврядування. В іншому випадку, у разі відсутності угоди про здійснення міжбюджетних трансфертів, вони, батьки, мають право самостійно їх оплачувати, виходячи з нормативу, який вказаний у додатку проєкту рішення. Прокоментували такий проєкт рішення в обласній адміністрації. Це порушення Конституції. У нас Конституція чітко вказує, що всі люди мають рівні права, а дитина і батьки вибирають самостійно заклад, у якому можуть навчатися. А мукачівська влада хоче натякнути селам, або ви входите в ОТГ, або ні, то платіть за це. Але це дасть абсолютно зворотній ефект, який відштовхне людей від Мукачева. Мукачево не хотіло платити з місцевого бюджету у 2016 році. Зарплати і утримання дітей із профтехучилищ. І чим воно закінчилося? Вийшли, судом закінчилося, і Мукачево все-таки заплатило. Запитали наші журналісти, чи зможуть сільські ради виділяти кошти на навчання дітей у місті. Навіть створені ОТГ, як Тячівська ОТГ, де чітке розмежування міжбюджетних відносин, вони ніколи не ставили питання про те, що це чужі діти і ми їх не будемо приймати, або давайте заключати договори, бюджетні трансферти, щоб сільради оплачували за навчання цих дітей. Проте вода зауважує, що на практиці це потягне за собою суцільне невдоволення з боку самого населення. Зазначимо, що тільки в Ужгороді близько 700 учнів доїжджають до закладів освіти із сіл. І ніхто не ставить умови про їхню оплату, тільки за те, що прописані не в тому місці, де навчаються.